За інформацією Державної служби статистики, станом на 1 вересня закарпатці боргують за житлово-комунальні послуги понад 1 мільярд і 100 мільйонів гривень. Разом з тим, рівень оплати за останні місяці є вищим за нараховані суми у щомісячних платіжках. Найбільше боргує населення перед постачальниками природного газу, електроенергії та води. В цьому році значно покращилася дисципліна розрахунків, зокрема за природний газ. Населення розрахувалося, якщо говорити по 9 місяцям, уже за оперативними даними, десь порядка на 127%. Це говорить про те, що населення оплатило не тільки борг поточного періоду, а й розраховується за борги попередніх періодів. Якщо на 1 січня сумарна заборгованість закарпатців за природний газ становила десь порядка 1 мільярд 225 мільйонів, то на 1 жовтня, за оперативними даними, це десь 875 мільйонів. Таким чином, десь на третину ця заборгованість за 9 місяців скоротилася. Таких дієвих заходів – це пожвавлення, в тому числі і роботи з боржниками в плані відключень. Якщо порівняти з минулим роком, 9 місяцями, то відключень фактично на 50% більше. Сумарно відключених за 9 місяців біля 3 тисяч споживачів. За водопостачання та водовідведення закарпатці винні близько 90 мільйонів гривень. Підприємства намагаються впливати на боржників власними силами. Наприклад, у Мукачеві вдалися до публікації списків боржників. Заборгованість на сьогодні, нинішній час населення становить 16 169 тисяч 877 гривень. Але хочу зазначити, що це є досить неточні дані. Чому? То, що якщо ми не маємо можливості попадати в квартиру, тому автоматично нараховується по середньому споживанню за попередній період грошей. І ці об'яви, які ми зараз даємо, дали результат. Тобто людина бачить на сайті, що є у неї заборгованість, це її спонукає прийти до нас в водоканал, принести реальні дані або домовитися з контролером, допустити до засобу обліку. І ми вносимо коригування і таким чином вже даємо